Чути скрізь такі слова, думаю, як наші. Думаю, що це цікаво, думаю, як наші мами. Ми будемо добитиві, будемо добитиві. Право для учнів взяти нам під силу. Влітку ми відпочивали. Вчителі працювали, до душ готувались. Осередки оформляти треба сил багато. Вже дизайнерами стали наші мама і тата. Ранкове коло, просто клас, про все поговорити. Чудовий настрій буде у нас, щоб на уроках все робити. Скажу вам, друзі, по секрету, що слово «рутина» мої рідні в інтернеті шукали годину. Ну і дорослі молодці, щоб ми не сварились, коло вибору нам склали, гарно потрудились. Чули? І парти у нас надзвичайні, і дошка інтерактивна, і лего-цеглинки – це все для навчання, чудові є зали спортивні. На відмінно вчитись будем, ми вам обіцяємо, будемо встигати всюди, це ми точно знаємо. Ми всі діти України, ідемо в нову школу. Радо приймемо всі зміни, все буде чудово. Відчиняйте двері в клас, першокласники йдуть. Дзвоник перший кличе нас. Всім щасливо вдома.